фаворити. Лава, слава. Ты что, круто сделал? Спасибо. Прекрасные мужчины, талантливые во всех смыслах. Ладно, все. Смотреть. Не полы себе. Хорошо. Когда они вышли, начали танцевать и прыгать, и делать там КПР, и все свои движения, меня это еще больше порвало. Порвало в том плане, что это театр многогранен. У них есть в заначке такое, что они могут сделать. Вони мене вразили своїм театральним хистом. Все, що вони робили, було дуже цікаво. Ці хлопці надзвичайно талановиті. Все, що вони робили, шокувало мене. Хлопці мають цілу театральну виставу з акробатичними трюками. Надзвичайно потужний колектив. Я думаю, що хай начуваються інші конкуренти. Та разом з Юді свій вердикт готується почути театр тіней Dreamway. Театр тіней. У нас так много в этом году було театрів різних, да? Dreamway мені сподобались набагато менше. Вони не такі потужні, як Юді. Їх постановка простір не буває. У них менший арсенал. Чесно, я повинна сказати, що ці ребята не дуже уж сильні. Ну, не такі уж сильні, але дуже милі. Тоже давайте подумаємо, да? Я прям слышал сзади сердца. Нахлынуло. Чуть волосы, да, вот так припыхались. Да, и сердца бьются так вообще. Мы, получается, с ними одинаково работаем. Они в темноте, мы в темноте. Вот все стояли, прям думали, либо они, либо мы. Дивіться далі. Вердикт, який важко вимовити. Сейчас слезы в глазах моих стали, потому что мест очень мало в прямом эфире. Та потрясіння, яке переживуть обидва театри. Прямые эфиры не пройдет никто. Сумні вісті для наймолодших. Ні, це просто діти. Це не означає, що вони повинні бути в прямих ефірах, тому що люди почему? За них не проголосують. Нужно еще потренироваться, еще позаниматься. Те, чи справдяться мрії рэперів? Это мечта, на самом деле. И сейчас вот он решается, осуществится она или нет. Критиковать можно много, долго и нудно. Но я не буду. Побачте це першими.